Ось я купив захід експрес-меню, ось в такому пакеті. Тут 5 позицій, 5 різних бургерів там і заставив. Так що зараз йдемо це куштувати. Hello, people! Всім привіт! І сьогодні нова серія мукбанку. Ось захід кебаб. Виходить, я купив повністю все меню Захід Експреса. Ось, там 5 позицій. Так. Так, вкладаємо. 1, 2. Так. 3. Прибори тут є, багато приборів, серветок. Ось, і це все Захід Експрес мені коштував 66 злотих, це 660 гривень. Ось такий прогон. Так, що ж входить в Захід Експрес? До речі, ця фірма називається Захід Кебаб. Ось, це один з найкращих кебабів, які я їв в центрі Вроцлава. Ось, я вирішив зняти мукбанг з цим кебабом, так що, ось, починаємо. Так, файна було, що це ще було б написано на те, що. Так, і до речі, ще айраночок, ось такий. Так, зараз зазнаємо. Так, перше, що я достав, це кебаб-бан. Ось це така булка. Ось це така булка. Вона коштує 11 злотих. Це 110 гривень. Основа цієї булки – це м'ясо. В моєму випадку це курчак. А не, стоп, це... Так, це виходить... Так, курчак. Курчак, м'ясо курки, цибуля і соус чесниковий. Ось так це все виглядає. М'ясо курки, цибуля, ось така порізна Марс. І соус чесниковий, і така булка. Зараз спробуємо, як вона на смак. Хочу сказати, 11 злотих доволі непогано. За таку ціну. За іраном взагалі тема. Смакує. Ну, за 11 злотих. Як для студентів, то взагалі супер, якщо на мене. Як для такого швидкого перекусу. Це дуже смачно, як для 11 злотих, так? Але я відкладу, тому що в мене ще є дуже багато варіантів Захід Експреса. Захід Експрес – це меню. Туди входить 5 бургерів. Захід Бут,
І ще ось 4 позиції. Так що переходимо до наступного. Наступний у нас виглядає так. Ось так воно поповне. Наші бренд, ось захід кебаба. Так виглядає. Він коштує також 11 злотих. Сюди входить м'ясо, сир, цибуля і... М'ясо, соус, цибуля і помідори, огірки. Ось так все виглядає. Ось овочі входять, соус чесниковий, цибуля. І ось така коклета, щось таке. Спробуємо. Ну, 11 злотих коштує. Захід тос називається. Хочу зараз сказати, що Захер Буд, то ще пробував поряд цим, Захер Буд набагато смачніше, тому що там йде курчак, просто нашинкований курчак. А тут якась котлета, і вона не дуже смачна, навіть овочі не спасають. Надаю перевагу Захер Буту. І наступний переходимо ось так упакований. До речі, Захер Кебаб дуже класно все упаковує. Ось таке упакування. Таку бумажну упаковку. Ще досі теплий. Туди ходить якась булка, м'ясо, овочі, соус, ось цибуля. Ну, в даному випадку моєму тут немає овочів, овочів немає, тут є тільки м'ясо, цибуля і соус. Ось так. Тобто виглядає тут м'ясо курчак, цибуля Марс червона і соус чесниковий. І булка сама така ось. Трикутно. Так, коштує це все добро 9 злотих. Така булка, доволі непогана. Ось, 9 злотих. Спробуємо. В принципі, що Захер Бан, Захер Тост і Адана Бан. Вони плюс-мінус однакові, тому що там йде м'ясо, цибуля, десь овочі йдуть, соус той самий я взяв. Коштує 9 злотих, подивіться на цю булку. Тут так солідно м'ясо, цибуля, соус і така булка жовтка. За 9 злотих. Оце прямо топ. Як по мені. Я даю би його тільки. У мене ще тут залишилось
дві позиції з меню Захід Експресу. І я його поки що викладу. Ось. В сторону. Так. Наступна позиція у нас іде. Наступна позиція у нас іде QX Box. Він ось в такому упакуванні. Ось так все виглядає. Так. Тут іде м'ясо, очак, фритки, картопля, соус. І цибуля, не повинно бачити. Побачимо. Так це все виглядає. Коштує він 14 злотих, це 140 гривень. Ось. Не знаю, скільки тут грам. Не знаю. Ладно. Так, що у нас тут? Так, тут порізне м'ясо. Курчак. Така картопля фрі. І більше нічого не бачу. Може знизу щось є. Бачу м'ясо і картоплю. І більше нічого. Ну, м'ясо з картоплею 14 злотих. Я би краще взяв би булку перед тим, що я їв, за 9 злотих. І на набагато там йде хліб, м'ясо котчика. М'ясо котчика, цибуля, соус. Ось цю булку, що я до цього їв. Ще йде тут, тут йде просто м'ясо і картопля фрі. І це ще коштує 14 злотих. До речі, Айран спасає. Айран просто сюди топ. Він сюди заходить. Залітає просто Айран. Айранчик. Так. Що я можу сказати про це? Якщо я розбирався в Захід Експресі, у мене цього. Я б, звичайно, цим не взяв. Коштує дорого, м'ясо і картопля, нічого такого вау. Так що можна взяти просто ось цю булку за 9 Захід Експресом. І буде набагато ліпше, ніж тут, набагато краще. А я тим часом переходжу до самого більшого, до самої більшої позиції. Захід Експрес меню. Все. Ось так виглядає. Пішов логотип Захід Кабаба. Ось така масивна упаковка. Велика. Бумажна. Це називається Захід Боу. Боу. Сюди входить. Ось так все виглядає, упаковано. Може вонять це. До речі, саме дорога позиція коштує 15 злотих, це 150 гривень. Сюди входить така булка,
така тарілка з булки. Ось. Фрітки, ось картопля. Так, м'ясо. М'ясо. Я тут взяв кульчак так само. Так, що тут ще? І овочі мають бути. Овочі знизу є. Цибуля. Перець. Паприка. І овочі мають бути. Ось пекінська капуста. Перець. Самого низу. Щось. Самого низу. Овочі. Тут виходить сама тарілка з хлібом. І можна її відламувати і їсти також. До речі, в Польщі розвинена культура таких тарілок хлібних. Дивіться, овочів дуже мало, вони на дні, на самому дні. Я взагалі їх не бачу. Я дістав тільки один перчик. Ну, може, два перчика. І трохи капусти. Пекінської капусти, але дуже-дуже мінімально. Тут м'яса багато. Багато картоплі фрі. Ось помідорі. Але бачите, типу, дуже мало. Дуже мало зелені. В основному будете їсти ось дуже багато м'яса, трохи картоплі фрі і дуже-дуже мало зелені. Але зелень, вона дуже гарно комбінується з м'ясом. І шкода, що її тут дуже мало. Хотілося б побільше. Захербол ви можете купити, якщо ви дуже сильно голодні, тому що це дуже, ну, така масивна порція. Виходить, я перепутав, це не аданабан, це тост. Але краще ви купуйте цей тост. Тост коштує 9 злотих. Захер боу коштує 15 злотих. Ви купуєте це 69 злотих, так? І тут ви найстесі ним. Тут є м'ясо, цибуля, сама булка. Як тут написано, що є овочі, але їх тут немає. Ну, вони на дні, і там трошечки було, я ще показував. Трошечки, ну, ось дві помідорини, два перця, пекінська капуста, так чуть-чуть пару листиків, малесеньких. Помідор дуже смачно комбінується з м'ясом, але його побільше сюди. Так, покажу вам. Так це все виглядає. Така тарілка хлібна. Ось. Хлібна тарілка, яку можна закривати. От. О, хліб. І їсти. Так що. Вибір завжди за вами, що вам замовляти. Мої фаворити будуть написані в описі під цим відео. Звичайно, це захер тост. Друге місце — це захер боу. Третє місце — захер бам. Оце ще я перше їв. Так? Ось. Четверте місце — це кімбол. Ось. В такій ось упакованні. І останнє, п'яте місце — це аданабан. Аданабан — це ось така булка з такою котлетою. Ось якась котлета тут є.
може було видно. Так, тут є ось овочі, але воно не комбінується, воно взагалі не то. Але тут саме більше овочів. І замітьте, типу, де овочів менше, там, в принципі, м'ясо. Воно більш-менш комбінується там з картоплею чи з цибулею. А тут, де котлети це не комбінується, то сюди налили, походу, більше овочів. Як і до мене. Так що я б цього не взяв. Це п'яте місце. Аданабан. Так що, рейтинг Захир Експрес від першого до п'ятого місця буде в описі під відосом. Дякую, що дивилися мене. Купуйте так ще айран, коли ви замовляєте щось кабабі. Він дуже допомагає, реально, дуже комбінує. Так що, всім смачного, дякую за перегляд, з вами Бумбарс.